Молодий хлопчик, дякую, що ви дивитеся моє відео, дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, він хоче спішку. Спішки я не маю. У нас почалося КВ. О, 4 атаки, 7, 5 атак, 8. Ну, вони не дуже добре йдуть, чи не так. Що розбили? Ясно. Так, що в нас є? Я ще на КВ не хочу йти, я ще собі покайфую. Я ще зараз може якусь... Мало фарму. Так, тут фарму добряче. Значить, берем її. Так, там нікого нема. Це дуже добре. Так. Ой-ой-ой, я забув. Ой, то ж треба. Може, ми тут і заберемо три зірки. Сорок вісім секунд. Але чи вони встигнуть? Ну, давайте шарики. Елік чорний весь забрали. Це вже добре. Одинадцять секунд не встигнуть. П'ять секунд, три секунди, дві секунди, одну. Блін, не встигли, це ж треба. Так. Я хочу ще пограти, бо я хочу набрати чорного еліксиру. Що у нас є? Спешку він хотів. Спешку робимо. Так, війська готові. Так. Так, тут війська ми поставили. Зараз ту спішку зробимо. Зараз
с Мазеромом. Так, что он еще хотел? Мне нужно подкрепление. Даем. Так, даем. Подкрепление даем. Спешка ще не готова. Так, ну я мушу почекати, поки спешки пішли, да? Клас, шарики мої пішли. Ми тепер клан 10-го левела. У нас тепер на 2 левела кожний підвищується. Сила підвищується. Кожного. Ну зараз подивимося на якусь гарну атаку. О, а що тут за... А що тут за така... Я не зрозумів, що її розбивати? То ж ерунда її розбивати. Але там може бути в підкріпленні щось. Я би не так атакував. А чого ти не виставляєш військ? О. Ну, виставляй, порозбивай все. Де воно? Да, але бій прикольний. О, в прямому ефірі бій, а ну подивимося. Так, атакуючий защитник. Та наш атакує. Лучницями? Як він тут збирається розтрощити лучницями? Я не поняв того бою. А підкріплення чого не виставляєш? Ну? Я тоже мало пишу.
Ладно, він все рівно буде грати тим, чим він захоче. Так, що в мене з військами? Добре, дякуємо за те, що ви дивилися моє відео. Заходьте частіше, пишіть гарні коментарі. До зустрічі.